Вітаю, друзі! Сьогодні 9 вересня 2023 року, день міста Лохвиці. І незважаючи на те, що йде війна і всі сили нашої країни спрямовані на перемогу в цій війні, пам'ятайте про те, що святкувати дні народження, дні міста обов'язково треба. Нехай це буде маленьке, але свято. Тож сьогодні в Лохвиці проводиться кілька заходів. Добрий день! А що це у вас таке, скажіть, будь ласка? До Дня міста? Так. А хто її створив? Це створили працівники публічної бібліотеки імені Сковороди. Тобто це власна ініціатива? Власна, так. А що можна сказати? І власні ідеї. І власні ідеї? Да. Ну, не мої особисто, а нашого колективу. Тут старожитності наші українські, потім лялька, мотанка, травниця, яка відома з давніх давен. Ну, а що значить травниця? От і для мене травниця, цікаво. Травниця, ну, це як оберегова лялька. Це не іграшка. Ляльки є обрядові, оберегові і як іграшка. Це оберегова лялька. Вона оберігає господаря, який виготовив, чи для кого виготовили. Ну, оберігає, дає здоров'я, гарний сон. Ну і взагалі, ну, на все добре вона. Перепрошую, я з такою лялькою, ви, звісно, ви кажете, гарний сон, я б з нею не спав, вона величезна дуже. Ні, ну це ж усе дуже, як сказати. Я зрозумів, вона, кому треба ставити її в хаті, і вона там оберігає сон. Ось лялька, ось ми сьогодні у нас буде майстер-клас біля ЦДЮТ. Ось ми такі будемо ляльки виготовляти, і тут травичка, лікарські рослини, якщо її пом'яти. Да, можна, да? Да. Ой, а запах такий. Да. Так що приходьте, ви побачите, як ми виготовляємо. Я зрозумів. А що стосується цих глички? Це якісь автентичні вони? Це... Ну, я так думаю, ви ж бачите. Вони історичні вони, так? Ну, історичні. Це із особистої колекції нашої читачки. Соловій Катерина. І вона нам завжди на виставки дає нам такі речі. Теж очіпок вона... її, так? Да, очіпок. Скажіть, а можна з цією лялькою сфотографіруватися? Та... Дякую. Ні. Отак. Тільки так. Так. Можна і навіть присісти. Так? А, це ж фотозона, я якось не подумав про це. Це ж фотозона. Ой, така лялька. Це справді така лялька, вона як оберіг, дійсно, можна і до неї притулитися отак от. Вона дійсно і цікава така, правда? Саме найкраще. Ви можете своїми словами сказати це замовляння, що ви бажаєте. Все. Для себе особисто? Ні, не для себе особисто. Миру, перемоги, Україно! З Днем міста Лохвиця! Вітаю всіх жителів цього прекрасного міста Лохвиця із вашим днем. Живіть, радуйтесь житті і мирного неба вам! Так співпало, що в честь Дня міста ми разом відмічаємо День працівника фізкультури. Я зрозумів, що ви з сином також відмічаєте. Так. Проходять змагання з турніру по великому тенісу. А які заплановані подальші заходи? Що очікувати мешканцям міста від сьогоднішнього Дня міста? На жаль, на період військового стану нам заборонили проводити такі масові свята, але локально ми проводимо. Це проходить турнір по волейболу, турнір серед юнаків по футболу, серед ветеранів на стадіоні «Колос» і турнір по тенісу. А ще є у нас і настільний теніс. А брав участь? Ні. Ні? Але підтримуєш тата? Він у нас більше любить танці. Я зрозумів. Всім доброго дня. В нас проходить сьогодні турнір на першість Дня міста Лохвиці і на честь Дня фізкультурника сьогодні, особливо сьогодні. І в нас іменно зараз проходять полуфінали, бо ми почали ще, були вчора. І оце сьогодні вже один фіналіст визначився, Віталій Федоронько. І на 2 години буду грати я і Олег Німченко. Теж будемо виявляти, хто сильніший. Понятно. Так що так. Футбольна команда то? Ні, футбольна, то просто хлопці тут дуже часто збираються і грають. Це їх самі, постійно хобі? Так, вони самі. І, кстати, дуже багато часто вони там грають, молодці. Не сидять за комп'ютерами, за телефонами, а часто виходять, грають.